Акція для малечі. Школярі з кількох сіл району приїхали до Мукачева, аби переглянути цікавий мультфільм. Кінопоказ для школярів Мукачівщини організований за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та голови Мукачівського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога». Дивилися діти Коко. Це історія про хлопчика, який понад усе мріяв стати музикантом, а заради своєї мрії готовий на все. Навіть потрапити у зовсім інший світ. Ми що, знайомі? Ви родственники? У меня аллергия на шерсть. Но у Данте нет шерсти. А у меня нет носа. Но от этого не легче. Не вернем тебя домой до рассвета. Ты останешься здесь навсегда. Он что, живой? Для начала мне нужен Эрнесто де ла Крус. Переглянути мультфільм прийшло більше 300 учнів початкових шкіл Мукачівського району з сіл Софія, Зубівка, Макарєво, Барбово, Пістрялово та Залужжя. Діти задоволені, кажуть, стрічка дуже сподобалася. Мені це дуже сподобався мультик. Він був дуже інтересний. Мультик був дуже гарний, я дуже задоволена. Я ще прийду в цей кінотеатр. Мені він дуже сподобався. Я хотів би ще прийти сюди на різні фільми, мультики. Діти були дуже задоволені, дуже щасливі були. Всі дуже зраділи, питали цілий тиждень, коли вже підемо. І я дуже дякую організаторам за те, що вони таке зробили. Я вважаю, що це дуже гарно і дуже прекрасно таке робити. Тим паче, що не всі діти можуть дозволити собі піти. Є сім'ї, які мало забезпечені, і не кожна дитина. А так, хоча б раз, все-таки відчують те щастя побувати тут у кінотеатрі. Таку акцію для школярів Мукачівського району організовуватимуть і надалі.